Доброго дня, шановні учасники і гості. Раді вітати вас на нашому новому епізоді UMIAB Startup Experience. Це програма спільно з Міністерством цифрової трансформації, Українським фондом стартапів та R&D центром від Stars, яку ми запустили для стартапів, для того, щоб вони могли отримати корисні поради від відомих підприємців. І сьогодні у нас в гостях Вадим Роговський, CEO і співзасновник компанії 3D Look. Вітаю вас, Вадим. Вітаю. Всім привіт. Дуже раді, що ви сьогодні до нас доєдналися. Це чудова можливість з вами поспілкуватися. Дуже круто. Ми знаємо, що наші учасники вже заздалегідь були проінформовані про вашу участь, і вони нам навіть писали питання в чаті, вони дуже цікавилися вашою особою, тому ми впевнені, що їм буде дуже корисно сьогодні бути на цій зустрічі. Ну що ж, тоді пропоную нам починати. Наш перший етап – це заздалегідь підготовлені питання до спікера. Ми будемо вам задавати питання. Якщо у учасників будуть виникати додаткові питання, ви можете залишати їх у чатику. І будемо відповідати на них уже у другому раунді. Ну, почнемо. І наше перше питання, воно взагалі схоже для всіх спікерів, тому що нам дуже цікаво почути, як зародилась ідея для початку вашого бізнесу. Ви маєте на увазі 3D Look, так? Так, звісно. Почнемо з нього. Тобто в мене до 3D Look було дві компанії. Одну з них я продав ще у 2014 році. Компанія називалася Ad Center. Тобто мої дві компанії, два стартапи були у сфері AdTech, тобто інтернет та мобільної реклами. Тобто я провів 7 чи 8 років, будуючи ті компанії. Та в якийсь момент часу я зрозумів, що моя третя компанія, тобто я не хочу залишатися у світі реклами, але я хотів зробити наступну компанію все ще у B2B, тобто продавати бізнесом, перш за все, у Сполучених Штатах. Тобто вже був досвід, вже був нетворк і так далі, щоб це просувати на американському ринку та робити софт для цього ринку, для бізнесів, так? Але не рекламний софт. Та і тоді, коли ми починали ресерч у 2016 році, це був такий початок хвилі доповненої реальності, комп'ютерного бачення, всіх аплікейшенів, всіх додатків, всіх юзкейсів, які були можливі на базі цього. Та ідея 3D Look, вона виникла, тому що ми з моїм технічним кофаундером, ми почали думати, що можна зробити на базі камери смартфону, щоб вирішити якусь дуже велику проблему, яка є в потенційно і мільярдів людей потенційно, так? І вона може використовуватися бізнесами та кінцевими користувачами у дуже багатьох індустріях. Так, ми якось дуже швидко вийшли на цю ідею нарешті вирішити проблему мобільного сканування тіла, тому що дуже багато компаній намагалися це вирішити останні 20-25 років, тобто і це не вийшло у телефону, у Майкрософту, у сотен стартапів, але тобто ми взяли на себе цю дуже амбіціозну ціль та пішли за нею, так. Круто. А скажіть, будь ласка, як все-таки вам вдалося почати, так, працювати над таким важким проєктом, якщо ви були впевнені, що у більшості компаній все ж таки це не дуже виходить? Що вас запевнило, що ця ідея приведе вас до успіху? Я розумів, що мені завжди допомагало, коли я починав нові бізнеси, це те, що це гра, давайте спробуємо. Це дуже це я гадаю, це найкраща гра у світі. Та як каже справді, я кажу, як ентрепренер, так? І це було дуже цікаво. Тобто на той момент я не дуже активно думав про якусь монетарну, тобто фінансову мотивацію. А вже ж я розумів, якщо ми вирішимо цю проблему технологічно, то ми це використаємо у великих індустріях, це буде дуже велика
перемога фінансова теж. Але перш за все, це було дуже цікаво. Якщо це дуже цікаво, я розумів, що давайте спробуємо. Ми проаналізували тренди, ми проаналізували ряди трендів щодо користувачів, що вони все більше і більше використовують камеру, смартфони для у різноманітних юзкейсах, що є якісь, що є научні, наукові роботи, які описують нейронні мережі на смартфонах. Тобто було декілька трендів, які сходилися у одній точці, так, і ці тренди теж показали нам, що є багато є велика вірогідність, що це дуже правильний момент, щоб запустити цю компанію. Тобто ми вирішили спробувати, і ми гадали, що це як це був експеримент спочатку. І це був як виклик, напевно. Виклик, челендж, експеримент. Та ми десь більш року ми були у такому чистому R&D, ми тестували знаменитні ідеї, підходи до мобільного, як дуже широко, як використовуючи звичайний смартфон з камерою, зробити так, щоб отримати дуже точну модель тіла людини. Тобто, підскажіть, будь ласка, ми впевнені, що, напевно, в вашій роботі використовується, звісно, штучний інтелект, тому що без нього, напевно, така крута і велика технологічна штука була б, ну, взагалі не вийшла б. Які технології використовуєте взагалі під час вашої роботи? Так, тобто ми почали робити AI, коли це було навіть далеко не так відомо, як це є зараз. Ми роботи з першопроходців у Україні, так точно. Тобто ми робили, ну, робимо такий мікс комп'ютерного бачення, комп'ютерного зіру, нейронних мереж та дуже складної 3D геометрії. І все це ми тренуємо на дуже великих датасетах, які ми збираємо самостійно. Датасети фотографії людей, датасети 3D-сканів за допомогою великих залізних сканерів, так, та навіть вимірювання людей за допомогою стрічки. Круто. Дуже круто звучить, але насправді це здається дуже нереальним. Тому що ти так думаєш, онлайн-примірочна, наче й просто. Але з іншого боку, коли читаєш більше про ваш стартап, то ознайомлюєшся, що там понад 60 мірок може зробити чітко і точно ваш застосунок, маючи всього декілька знімків. Розкажіть, як ви досягли такого успіху, таких результатів, як багато часу на це пішло? Так, тобто, як я казав, це починалося як експеримент. Але після, я гадаю, після року, коли ми вже, тобто ми тестували знаменитні гіпотези, що буде, якщо ми будемо робити дві фотографії, три фотографії, 360 відео навколо людини. Тобто, і ми почали розуміти, що це можливо, тобто це можливо. Тобто і ми використовували, тобто в нас не було часу розробляти все з нуля спочатку, тобто ми використовували все, що ми могли зібрати з ринку, якісь фреймворки, які вже були доступні, так? Тобто ми тобто такий MVP цієї технології, що можна так назвати. І ми ми зрозуміли, що паралельно я вже був, я проводив тоді дуже багато часу в Сполучених Штатах, тобто я вже робив customer development, тобто я вже це показував, тобто нічого ще не було, але я вже показував слайди, якісь концепти, тобто що це може бути, якщо нас цим вдасться, тобто я вже це показував великим компаніям у трьох індустріях, тобто це було у індустрії розваг, ентертейменту, у індустрії health and fitness і індустрії fashion. Так? І, тобто, так. І я розумів, що
паралельно, поки ми там експериментуємо, поки команда експериментує з технологією, вже є інтерес від особливо фешн-індустрії, так? І я розумів, що якщо ми там пройдемо якісь мейлстоуни, то ми зрозуміємо, що окей, вже є не тільки технологічний MVP-прототип, але вже якийсь продуктовий, то в мене вже були потенційні клієнти, які могли б стати нашим такими дизайн-партнером, як це називається, та допомогти нам це розробити щоб це вже було щоб це було можливо використовувати великим бізнесом у Сполучених Штатах. Класно. Тобто, можна так сказати, що ваша технологія була вже доволі таки гарячою, і навіть ще до того, як ви випустили повноцінний продукт, вже почали цікавитись на його потенційні клієнти. Це дуже цікаво, тому що це вже пішов такий процес pre-sales, і, власне, ви, можна так сказати, продавали свій продукт, проте він ще був не до кінця готовий. Це класна стратегія, класна тактика, тому що більшість, напевно, ваших клієнтів могли якби підказати вам, в якому ще напрямку рухатись і які рішення шукати. Так, я завжди рекомендую всім фаундерам починати розказувати про свій продукт з того дня, коли ви зрозуміли, що ця ідея вам подобається, тому що ідея не коштує нічого, так, це вже common sense, це всі розуміють, я сподіваюся, але якщо будете розказувати про вашу ідею кожній людині, яку ви зустрічаєте, ви зможете її протестувати набагато швидше, та у той момент, до того моменту, коли вже ця ідея стане якимось там прототипом, та ви подали, як пройдете далі на цьому шляху, вас є дуже велика вірогідність, що після цих сотень відгуків. Ви вже знайдете своїх перших клієнтів, навіть інвесторів, навіть ваших працівників, так? Тобто цей word of mouth, так? Сарафанне радіо. Так. Це дуже-дуже-дуже сильний, дуже корисний інструмент, так? І я це робив з першого дня, та це нам дуже допомогло, тому що я так і зустрів свого кофаундера Whitney, яка знаходиться у Сполучених Штатах, тобто вона привнесла цей дуже великий опит досвіду фешн-індустрії, так, і вона допомогла нам знайти перших великих клієнтів у цій індустрії, так. Класно. А підскажіть ще, от чи допоміг вам ваш минулий досвід підприємництва розвивати саме цю справу? Дуже допоміг, тому що перш за все, мої декілька перших співпрацівників, вони вже були зі мною ще з моєї минулої компанії. Тобто мені було набагато простіше стартувати, тобто почати, тобто зробити цю якусь першу екосистему, першу структуру, який фундамент цього бізнесу. Так? Тобто почати побудувати рекрутинг процеси. Тобто нам було дуже важливо отримати найкращих інженерів у розробників у дуже вузьких нішах. Так. І ми були готові йти за ними, де вони були. Тобто ми хантували людей з Люксофт, з Samsung, Intel і так далі. Тобто ми пішли за ними, нас не могло нічого зупинити. Ми були стартап, про який ще тоді ніхто не знав, але ми робили щось. Це був челендж. І для багатьох людей, для багатьох людей це був челендж, тому що ти сидиш у Люксофт, у Samsung і так далі. Це не весело. Це дуже нудно. І якщо ти бачиш, якщо особливо фінансова сторона життя вже якось вирішена, якась базова, то найкращі люди, вони починають шукати челендж. І ми знайшли таких людей, і ми заполучили їх у свою команду. І це дуже допомогло нам зробити цей ривок, цей великий крок попереду, той крок, який дуже багато стартапів, навіть корпорацій, у цьому
у цієї сфері не змогли зробити. Це звучить дуже класно, але і дуже цікаво, тому що насправді дуже велика кількість працівників, так, вони вже досвідчених, вони вже або десь працевлаштовані, і насправді важко знайти конкретно фахівців в такій ніші. Переходимо до наступного етапу. Це момент, коли наші стартапи будуть задавати власні питання. Деякі з них уже написали свої питання в чаті, або заздалегідь підготували їх у нашому каналі, тому ми будемо раді їх озвучити. А які ключові моменти в історії 3D-Look ви вважаєте найважливішими в історії компанії? Було декілька моментів, коли ми, як то кажуть, в нас була велика вдача, тобто ми навіть не очікували цього результату, але ми його отримали, і це дуже допомогло нам дуже сильно у розвитку компанії. Один з цих моментів був, коли, як я казав вже раніше, я знайшов свого кофаундера з дуже великим досвідом у фешн-ретейлі, яка знаходиться у Сполучених Штатах. Тобто я знайшов її, тому що тобто ви не знайдете кофаундера, якщо ви не будете про це розказувати. Так, це якийсь такий common sense. А ми зробили першу таку статтю в американському дуже відомому медіа VentureBeat. Зробили її у 2017 році, коли компанія навіть не була ще інкорпорована у Штатах, коли вже ще не було ніякого продукту, але ми переконали піар-агенцію допомогти нам переконати це медіа. Ми зробили ця стаття вийшла, вона ще там є, ви можете перевірити. У Гуглі 3D-Look VentureBeat, ви побачите цю статтю. Ця стаття, з неї прийшло десь більш 300 потенціальних лідів, включаючи дуже великі бренди, там H&M, Adidas, дуже багато брендів, які ви всі знаєте. І прийшла моя майбутня кофаундер, вона в неї була тоді своя така консалтингова практика, і було дуже цікаво. Так ми познайомилися. Mm-hmm. Тобто це такий дуже вирішальний момент був. Це було на початку. Потім, коли ми виграли LVMH Innovation Award, і коли сам Бернар Арно, один з найбагатших людей світу, вручав мені цю нагороду особисто. Тобто це мене навіть не... Ми серйозно не розраховували на це. Але якось це трапилось. І навіть це було у 2019 році, 5 років тому, але навіть зараз ми ще отримуємо якісь бенефіти від цього, тобто к нам приходять потенціальні ліди, які якось вони знаходять 3D-Look зі статей, в яких ми виграли цю нагороду. І це допомагає нам навіть 5 років поспіль. Так, тобто це дуже допомогло нам у всіх сенсах, тому що це якось прискорило наш розвиток, прискорило, мабуть, навіть підняття бізнесу правдів інвестицій і так далі. І ще моменти були, як коли ми почали підписувати контракти дуже швидко у 2020-му, виросли у 8 разів того року, підняли Series A 10 мільйонів. Це один із самих великих сильних раундів українських стартапів за всю історію у цілому. І далі, коли ми підписали вже наш перший великий фешн-бренд, Inditex Group, це материнська компанія, яка стоїть над Zara, і Bershko, і Massimo Dutti, це ще групою відомих брендів. Тобто ці моменти, вони були якісь такі поворотні для нас, і показали нам, що ми щось знайшли, що ми щось вже побудували, це щось набагато більше, ніж кожен з нас. Та і додало нам впевненості, скажімо так.
Однозначно додало. Це дуже чудово чути про такі високі нагороди, так? І тому що найбільша нагорода – це коли до вас звертаються ваші клієнти. І вони самі вас знаходять, так. І вони самі цікавляться діяльністю вашої компанії. Це прям дуже класно. Ну, знаєте, всім цікаво ще також, як саме вдалося підписати перший контракт, так? Хто був вашим першим клієнтом, тому що інвестиції або грошові питання завжди найбільше цікавлять людей. Тому, можливо, ми будемо вдячні, що ви поділитесь цим. Так, звісно, тобто, щоб підписати перші контракти, особливо у enterprise space, тобто з дуже великими компаніями, потрібно взяти на себе ризик. Тобто, якщо ви будете продавати щось, що у вас є на сьогоднішній день, та не брати ризик, дуже багато шансів, що ви закроєте ці, тобто, ці зділки. Але якщо ви зрозумієте біль цих клієнтів, і навіть якщо цей геп, цей між тим, що їм потрібно, та тим, що у вас є, він дуже великий, вам потрібно взяти на себе ризик та, так. та продати їм те, що їм треба. Навіть якщо у вас цього нема. Якщо ви проаналізуєте історії успішніших компаній світу, вони дуже часто робили цей... вони як народжували їжачка, тому що вони як... в них не було того, що треба, але вони брали на себе ризик. Та чому б його не взяти? Так. Та он сам... Звісно. Це важливо. Якщо вас це не... Якщо ви цього не зробите, вам не так багато втрачати. Вас ніхто не знає. Ви велика компанія. Точно. Цей клієнт скаже, окей, це стартапи, це трапляється, ми на це розраховували, окей. Тобто вам нічого втрачати. І коли вам нічого втрачати, так. можна робити дуже чудові речі. Тобто і ми так і зробили. Ми отримали, і перший контракт, другий, третій. Тому що якщо ви продаєте щось інноваційне, тільки ви маєте під першого клієнта, це є такий proof point, далі набагато легше отримувати ще клієнтів. І ми так змогли вирости, тобто з нуля, практично до мільйону annual recurring revenue за 6 місяців. Так? Тобто ми зробили цей ризик, та ми виграли. Так. Він явно окупився вам цей ризик. Це було круте рішення. Так. І чудово, що ви прийняли цей виклик. І саме тому, напевно, це і буде ще однією порадою для підприємців не боятися, ризикувати і пробувати все ж таки свою справу максимально розвивати. Тому що, їх дійсно, як пан Вадим нам уже сказав, втрачати нічого, але отримати ви можете набагато більше. А наших учасників ще цікавить одне питання, яке ми обговорювали раніше. Щодо працівників, як саме ви заохочували працівників у таких великих компаній, які ви назвали раніше, все ж таки відмовитись від їхньої роботи і перейти до вас? Що стало вирішальним у їх виборі? Дуже важливий особистий бренд засновників. Тобто я завжди був дуже відкритий у своїх соціальних мережах, у своїх інтерв'ю. Тобто я як то кажемо, у Україні так не прийнято ділитися своїми показниками, там, своїми там, планами. Так. Я завжди був дуже відкритий по западній, по західній моделі. Так? Мені це було натурально. Це була моя комфортна, моя зона комфорту бути відкритим, тому що що ви втрачаєте? Не так багато. Але можете отримати дуже багато, тому що люди починають вам довіряти. І коли люди бачать, що CEO, засновник компанії, ось він, ось його фотки з його для народження, ось його думки про стартапи, про технології, ось що він робить, ось що він робив, ось його помилки, ось його інтерв'ю. Це будує траст. Це було тому, що ми ніколи не переплачували. Ми ніколи не купляли людей. Ми ніколи не тому, що це не працює. Це працює тільки у short term. На довгій перспективі не працює. Я вже це знаю. Тому що працює, але люди хочуть працювати з людьми,
кому вони довіряють. А як побудувати цю довіру? Це бути відкритим. Так, це класно. Ми можемо дійсно сказати, що дуже часто зустрічаємо ваші інтерв'ю у мережі, і інші також стартапи, учасники компанії діляться зустрічами з вами дуже щиро, дуже відкрито. І це круто, тому що наші стартапи, які зараз присутні, вони також можуть для себе почерпнути ось цю важливість бути відкритим, завжди сприяти діалогу, вирішувати питання розмовою, так, перемовинами, а бути дійсно щирим, тому що насправді ми всі люди, і ми цінуємо, коли інші люди з нами спілкуються щиро. І це, ну, дуже велика цінність насправді. А ми ще говорили з вами про те, що цей стартап уже не є вашою першою справою, але все ж таки, з якими помилками ви стикались на початкових етапах вашої діяльності? Розкажіть нам побільше. З якими помилками, тобто у моїй першій компанії, чи... Байдуже, ви можете поділитися взагалі, які помилки не варто було б допускати нашим підприємцям, або старатися запобігти. Мій особистий досвід говорить про те, що простіше та більш... Ні, не простіше, але більш правильно запускати компанії у партнерстві. Тобто я робив свої перші компанії самостійно. І у Трилоку в мене два партнери. І з партнерами не простіше. Простіше бути одним, тому що не потрібно щось продавати партнерам, не потрібно підлаштовуватися під них. Але багато людей думають, я ж такий класний, я можу сам зробити. Так, але навіть дуже класних людей є свої blind spots, тобто свої сліпі зони, сліпі п'ятна. І з партнерами це багато, тобто складніше з партнерами щось почати, тому що ви дуже рідні, але з партнерами простіше, особливо коли ви граєте вдовгу, дуже простіше, тому що ще є люди крім вас. Тобто якщо ти один, за тобою нікого нема. Тобто всі працівники йдуть до тебе, а за тобою нікого нема. Так, тобто там бездна. Так, а так вас двоє, троє. І ви можете підтримувати один іншого, не говорячи про сліпі п'ятна та ці зони відповідальності, де в вас може не бути досвіду. Тобто це це мій якийсь такий висновок номер один. Висновок номер два. Круто. Це дуже очевидно буде, але наймати довго, звільняти швидко. Це написано у всіх книгах про бізнес, але поки ти сам не зробиш цю помилку, багато помилок, ти не навчишся. Тобто я жодного разу не жалів про те, що я когось звільнив дуже рано. Але я дуже багато разів жалів про те, коли я дуже довго думав про те, звільняти людину чи ні. Тобто, якщо є якісь хоча б два випадки, і коли ви бачите, що це не ваша людина, це потрібно робити у той же момент. Та не боятися того, що не буває ідеального моменту, щоб когось звільнити. Ніколи. Звісно. Завжди не той момент, на тому скоро дуже важливий реліз. Ой, ми ще зрейзимо гроші. Якщо він піде, а що ж ми будемо робити? Якщо з цим тягнути, далі буде ще складніше. Тобто це висновок номер два. І мабуть, висновок номер 30, це те, що я вже поділився раніше, то що, щоб продавати першим клієнтам, потрібно брати на себе ризик. Без ризику вас не буде апсайду. Чим більше ризик, чим більше апсайд, це як повний сенс, це очевидно, але дуже багато фаундерів, вони чогось бояться. Але чого ти боїшся, якщо про тебе ніхто не знає, це дуже маленька компанія, ніхто навіть не помітить, якщо в тебе щось не спрацює. Так, коли ти велика компанія, тобі є що втрачати. Так, тому що у маленьких компаній дуже багато переваг. І це потрібно використовувати.
Згодна, згодна з вами. А скажіть, от якщо ви повертатися до першого такого пункту, який ви виділили, чи важливо між партнерами ділити обов'язки, чи все ж таки варто займатися однією справою просто паралельно? Ділити обов'язки. Немає іншої опції. Тому що я бачу, тобто як партнер у інвестиційному фонді, я бачу сотні стартапів кожного місяця. Та дуже багато фаундерів роблять цю помилку, що вони починають щось зі своїми друзями, чи навіть рідними. Я навіть не буду коментувати. Але проблема у тому, що з друзями це простіше, але часто, якщо ваші друзі з того ж бекграунду, з того ж середовища, то ви дублюєте те, що ви робите, те, що ви вмієте, і вони роблять те ж саме, так? Ну, тому що це ж друзі, так? Тобто, і тоді якось ви не перекриваєте свої ці от сліпі зони, так? Тобто, дуже потрібно брати будувати дуже такі diverse, не знаю слово українського, такі дуже команди з різноманітних бекграундів, освіти, країни походження. Тобто, чим різніше, тим краще. Так? І тоді, ви будете закривати різні зони у компанії, тому що одна людина не може добре робити все. Так? Але якщо ви впевнені у своїх кофаундерах, партнерах, то ви можете їм делегувати ці зони, де ви не є експертом. Так? Ага, так, я з вами цілком погоджуюсь. В нас ще є таке цікавеньке питання, от, наприклад, яка зараз приблизна кількість от працівників вашій компанії? Зараз ми дуже лін, в нас до 30 людей. Колись, коли я починав 3D-Look, я був ще у реальності більш як український, що щоб зрозуміти розмір бізнесу, люди питають, скільки в тебе людей. Але коли ти проводиш час у Америці, ти розумієш, що це дуже неправильно, тому що тут ти бачиш бізнеси, в яких 20 людей можуть робити 100 мільйонів доларів у обіг на рік, так? І тут ніхто, і ти розумієш, що чим менше в тебе людей, тим краще, тому що менше складності. Менше складності у комунікаціях, менше складності у відносинах, менше складності у всьому, менше оверхеду, тобто ти менше витрачаєш. Так? Тобто, колись у нас було 80 плюс, так? Але і зараз у нас 30, чи сьогодні 25, від 25 до 30, і ми набагато потужніші. Круто. Тобто ефективність вища, навіть незважаючи на те, що кількість учасників менше. Так, це, в принципі, працює. Я знаю багато компаній, у яких, наприклад, дуже маленька кількість учасників, але вони всі викладаються на повну, і або вже підтримують просто існуючий продукт, тому там і не потрібна така велика кількість працівників. І ще наших учасників також цікавить питання, як ви підтримуєте корпоративну культуру на своєму підприємстві, так? Які заходи залучаєте, як проводите роботу, оптимізуєте її? Корпоративна культура, особливо у стартапах, вона починається з засновників. Та це очевидно, але не так багато людей це роблять. Тому це особливо на дистанції. І вже, тобто нам виповнилося 8 років цього місяця, то я вже зрозумів, що після цього часу ти бачиш, що вже якась корпоративна культура побудована, яка працює без тебе. Тобто, як у одній книзі я читав, і я не пам'ятаю, в якій, але я гадаю, це був Tribal Leadership, одна з найкращих книг про корпоративну культуру для мене. Там була фраза, що корпоративна культура – це те, що люди говорять, як вони приймають рішення, коли CEO нема у комнаті. І це є корпоративна культура. І дуже просте правило, але воно не просте у виконуванні,
це walk the talk. Тобто ці цінності та принципи, які ти декларуєш, ти особисто потрібен, повинен їх виконувати кожного дня, кожної секунди. Так? І ці цінності не тільки на вебсайті написати, тому що так треба, так круто, так, але зробити якусь таку навіть особисту стратегічну сесію та зрозуміти, що для тебе дуже важливо, що для тебе цінно, і що ти і що ти хочеш, щоб було цінно для твоєї компанії, тобто без чого ти не можеш жити, так? І так, потім на дистанції це робити. І коли пройдуть роки, люди почнуть у це вірити, і будуть приходити нові люди на нові посади, і вони будуть вже дуже швидко це розуміти від тих людей, хто вже є у компанії. Тому так, ми... Але щодо інструментів, заходів, так, в нас одна з цінностей – це фан. Тобто це потрібен бути фан, тому що якщо це не весело, що ми тут робимо? Так, і щоб це був фан, ми робимо онлайн-івенти, тобто зараз ми ремоут, тобто всі працюють з дому, але ми робимо онлайн-івенти, онлайн-вечірки, ми пропонуємо дуже багато форматів з ведучими, без ведучих, і так відмінні ігри, метаверси, що ми тільки не робили, але це фан. Тобто навіть коли у компанії були складні часи, коли ми перевозили багато людей з-за війни, коли відвалився великий клієнт, коли в кожній компанії є складні часи. Але ця цінність, вона декларує, що навіть у самі складні часи ми завжди інвестуємо у фан, і ми намагаємося це підтримувати. Так? Тобто ми завжди дуже велику увагу приділяли HR процесам. Відео, так? Процес. Так. І ми також намагаємося хоча б раз на рік зустрітися особисто. Хоча б більше частини команди. Тобто у вас немає такого постійного офісу, так? І ви в основному працюєте дистанційно? Так. А чи от велика важливість того, щоб, наприклад, люди мали спільний офіс, де мали змогу працювати, чи це не обов'язково? Тому що більшість, наприклад, компаній ще, напевно, не мають власного офісу, або якщо це стартап, так? Тому чи важливо їм обов'язково там мати свій офіс для своїх працівників? Чи, в принципі, і круто працюється дистанційно? Я гадаю, що це залежить від стадії компанії. Коли ми починали, тобто до війни в нас було три офіси. І ми були офісна компанія, і ми були на більш ранній стадії. Навіть у ковід в нас був офіс. Так, тобто ми завжди були про офіси. Але потім обставини так склалися, та й ми в цілому потім зрозуміли, що ми вже на тієї стадії, і повертаючись до питання корпоративної культури. Якщо вона є, то ви можете бути ремоут, ви можете бути працювати і з офісу, але що я хочу казати, перші 3-4-5 років в компанії, чи якщо ви не добігли там до Series A, чи якщо ви не добігли до Product Market Fit, чи якщо ви будуєте прибутковий бізнес, так, якщо ви не добігли до якогось майлстоуну, що у вас є вже якась база клієнтів, ви є якась від економіка, так, то вам так. Потрібно бути в офісі, тому що там у стартапі ще дуже важлива ця енергія, цей обмін енергією, обмін ідеями, цей вайб, так називаємо вайб, це не надо такого слова у українській мові, але воно відображає дуже багато речей. Так, тобто, і на цій вайб це дуже важлива частина корпоративної культури, дуже важлива причина, чому люди будуть доєднуватися до вас. Тобто офіси дуже важливі на етапі якогось такому початковому, так, перші 2-3 роки, це для мене це must have, це потрібно бути.
Так, я також з вами погоджуюсь, тому що насправді, можливо, є різні люди, але особисто мені також більше подобається працювати в офісі, тому що більше відчуваєш якусь енергію, атмосферу, там всі працюють, і тобі також хочеться працювати. Тобто таке відчуття команди є більше, сприймається якось. Більш тісно. Так, я з вами погоджусь. Ну, звісно, також наших учасників цікавить таке питання. Як знайти інвесторів і що взагалі цікавить інвесторів? Як їх зацікавити? Окей. Ми знаємо, що у вас в цьому питанні є досвід, тому дуже цікаво почути буде вашу відповідь. Окей. Це питання, воно не має... Як то кажуть, воно завжди актуальне і буде. Так. І, звісно, мені здається, всі будуть задавати постійно, тому що це всіх завжди цікаво. Я повернусь до своєї найулюбленішої теми, що для того, щоб знайти інвесторів, потрібно, перш за все, бути готовим, щоб вони знайшли вас. Це як з першими працівниками, з кофаундерами, з інвесторами, з першими клієнтами. Ви повинні бути публічною людиною. Навіть на що я маю на увазі під публічною, однак відкритою людиною. Так? Тобто дуже важливо, щоб інвестор, клієнт, кофаундер, це не важливо, хто саме. Ви продаєте всім, так? Продаєте. Так, тобто, так, звісно. Щоб ви вас могли за 10 секунд у Google, у LinkedIn, whatever, дуже швидко зрозуміти, окей, хто ви, що ви. 20 секунд, 30 секунд, так? Якщо там цього немає, то яке би вас не було геніальний піч для інвестора, особливо на ранній стадії, це не про геніальний піч. Це про людину. Кого? І хочеться інвестувати в того, кому є якась довіра. А як будується довіра? Вона будується з... коли ви можете зрозуміти про людину дуже багато, ще не спілкуючись з нею. Тому це починається з того, мої перші інвестори приходили до мене самі. Так? І я навіть тоді фінансував компанію сам. Але так траплялося, що я просто розказував, що ми робимо у соціальних мережах. Так. Просто розказував, ну, фан. І вони почали, окей, а це круто, а давай ми так якось там, мабуть, попрацюємо разом. Тобто, далі всі ці інструменти, аутріч, ходити на конференції, ла-ла-ла-ла-ла-ла, of course. Починати треба з себе. Це, мабуть, не та відповідь, яку ви в мене чекали, тому що чекають 10 кроків, як знайти інвестора. Так. Ні. Так це не працює. Я скажу, 10 років ви зробите, ви не знайдете інвестора. Так, тобто це починається з себе. Тобто важливу роль також відіграють соцмережі, правильно, блоги, медійність. Мені здається, що керівник все ж таки має бути дуже медійною особою і ділитися своїми думками напряму з різними медіа, так, і ви вважаєте, що це один із самих корисних інструментів для цього. Так. І якщо ви це будете робити, ви спочатку вже будете краще, ніж 99% людей, які цього не роблять. І що дуже круто, що це на 100% залежить від вас. Це не потребує ніякої геніальності. Не потребує, а навіть з чатом GPT ви можете писати ідеальною англійською мовою, якщо ви закінчували університет Еріга Флюшу, так? Але це, тобто зараз можливості вони настільки круті, що ви тобто, і якщо ви це почнете робити, тобто ділитися своїми думками, апдейтами, проблемами, ідеями, завтра ви не побачите дуже швидкого ефекту. Але навіть через кілька місяців ви почнете бачити прогрес. Так,
Я вважаю, дійсно, що навички оцієї, навіть можна так назвати, самопрезентації, можливо, зараз дуже легко прокачати, тому що є безліч курсів, як ви кажете, інструментів, можна і писати тексти, і створювати зображення, і монтувати відео дуже швидко і легко, і тому це кожному доступно. І плюс цей контент зараз набирає набагато більше переглядів і залученості, ніж звичайні стандартні методи, які діяли раніше. Тобто зараз блогінг – це одна із таких ключових фаз в роботі компанії. І, ну, по-перше, навіть її засновники, тому що вони мають ширити свою ідейність, так, і роботу компанії. Ми маємо дуже таке специфічне питання, і я зараз з ним ознайомлюся і зможу вам його передати, тому що воно трошки довге, але воно таке, прямо стосується конкретно вашої сфери. Окей. Один засновник нашого стартапу питає, що, напевно, ви дуже добре рахували ринок і потенційних клієнтів для вашої роботи, і тому він просить поділитися, який відсоток молодих людей в США вже знають параметри свого тіла і мають їх записані десь у себе, наприклад, в нотатках. Він запитує, тому що він робить стартап social commerce для вживаного одягу. Тобто для нього це дуже цікаво. І він каже, що, наприклад, ці знання допоможуть йому, оскільки параметри для користувачів – це дуже важлива інформація і дуже важлива база, яку він має використовувати. Тобто це було б добре цю інформацію якось отримати, але це не було можливо, коли нам це було потрібно, тому що немає таких аналітичних репортів. Тобто ми могли б це зробити самі, витратити купу грошей. Але для нас навіть це не було настільки важливе, тому що навіть якщо вони ці параметри знають, проблема в тому, що вони їх дуже часто, тобто люди не вміють себе вимірювати. Вони це роблять дуже погано, тому що навіть якщо ці параметри в них є, 99% вірогідність, що це все неправильно. Тобто спробуйте виміряти Італію. Італія може бути, якщо ви її вимірюєте на сантиметр вище, чи на сантиметр нижче, це вже інша Італія. Це може бути різниця 3-4-5 сантиметрів. Так, тобто, тому нам би це нічого не сказало. Та ми не, так, це було б цікаво, але для бізнесу це нічого б не сказало. Так. І social commerce для вживаного одягу marketplace, я бачив такого, тобто таких marketplace дуже багато. Зараз дуже погані дела йдуть у такого бізнесу. Вживаний одяг поки не стає мейнстрімом, але я не хочу казати, щоб ви це не робили. Я би подумав про якісь унікальні, навіть не фічі, а якийсь унікальний go-to-market, так? Тому що просто marketplace живого одягу – це дуже складно. І потрібно бути до цього готовим, але якщо ви хочете, ви можете мені прислати ваш дек, я з радістю дам фідбек. Можете додати мене на LinkedIn. Чудово, дивіться, навіть у нашій стартапі сьогодні є така унікальна можливість. Я думаю, що це не у всіх вона є. Це круто, це бонус. Це бонус для наших учасників, хто дивиться нас в прямому ефірі. Дуже класно. Чудово. Ми можемо переходити до раунду бліц-питань. Він буде коротенький. Ці коротенькі питання, на які ви можете давати такі влучні відповіді. І якщо нас якісь питання зацікавлять, ми можемо на них зупинити ще трошки більш деталі. І так, наше перше питання. Який лідер думок вас надихає? І чи є взагалі такий? Лідер думок. Це цікаве питання. В мене вони змінювалися. Тобто у дитинстві мій кумір був Річард Бренсон. Тобто я прочитав ці його автобіографії. Так? І в мене вже запрошували на остров Некер, але я ще не їздив. Але це була моя дитинство, ще я дуже прагну. Так. І я, мабуть, таки це зроблю. Так, але він я можу сказати, що Річард Бренсон з усіх людей, ким я захоплююся,
його модель мені дуже подобається, тому що це людина, яка має найбільш кількість активних бізнесів всіх, кого я знаю. І мені це більш імпонує, ніж робити один бізнес усе життя. Так, тобто це моя особиста тема. Так, дякуємо за відповідь. У нас є наступне питання. Воно не пов'язане особливо з роботою, воно пов'язане з відпочинком. Який вид відпочинку ви б обирали? Активний чи пасивний відпочинок? Активний. Я дуже люблю мандрувати. Я вже був 47-48 країнах. Тобто це для мене як таке. Я намагаюся поєднувати бізнес та відпочинок, якщо я кудись їду, так, і я дуже люблю активний отдих, я ходив на Кілімаджаро 2 роки тому, тобто це зразок того, що я люблю робити так. Класно, це дуже круто. А ви поєднуєте бізнес, так, і подорожі? Тобто як, ви влаштовуєте якісь зустрічі у різних країнах, і саме тому ви туди подорожуєте, чи як це пов'язується? Тобто не завжди це вдається, тобто на Кілімаджаро, як ви розумієте. Звісно, перемовини не влаштовуєте. Але у більшості випадків, я намагаю, тобто я стараюся побачити хоча б 2 нові країни на рік, і я якщо я туди їду, то якщо там є люди, з ким мені має бути цікаво поговорити по бізнесу, так, я це буду обов'язково робити. Тобто я не відключаюся повністю від бізнесу. Чудово, чудово, зрозуміло. Наступне питання. Воно таке трошки цікаве. Якби ви мали можливість отримати якусь суперздібність, то яку ви б обрали? Читати думки чи керувати часом? Кількість часів у добі набагато більше. Тому що ідей дуже багато. Дуже багато ідей, дуже багато можливостей. Не вистачає часу на всі цікаві речі, які трапляються у житті. Тому зробити хоча б 100 годин на добу, це було б... Може, було б і достатньо. Да. Супер. Таке питання. Чи є якась книга, яка змінила ваше життя? Я скажу, мабуть, дуже складно буде виділити одну книгу. Одну. Такої, я гадаю, нема, але це виділити щось з таких книг, які були... Можна дуже важливий, фундаментальний, я б казав. І якщо ми говоримо про бізнес-книги, це, мабуть, Crossing the Chasm, це переходячи прірву. Так, це книга, це настольна книга для усіх, хто робить B2B-компанії, B2B-стартапи. Тобто це дуже, це біблія. Так. Дуже важливо. Так. Чудово. Чудово. Ми порадимо також нашим учасникам почитати. Якщо ви не читали, швиденько завантажуємо, купуємо і читаємо по пораді. Особиста рекомендація. Супер. Наступне наше питання. Коли справа доходить до навчання, що б ви обрали? Це самоосвіта чи формальна освіта? Самоосвіта? Вже ж. Тому що підприємництво неможливо навчити, але можливо навчитися. Тобто, так, уся освіта, яка говорить, що вона вас навчає підприємництво, всі ці MBA, це bullshit, це не працює. Працює робити бізнеси, робити помилки, це працює набагато швидше. Тобто, самоосвіта. Круто. Наступне питання. Який головний тренд зараз у вашій галузі? Можливо, це один або декілька? Ми нещодавно зайшли у іншу галузь для себе, тобто це... Digital Fitness та Digital Health. Тобто, і там у Сполучених Штатах дуже великий тренд – це все, що стосується тобто, рішень та додатків, щоб схуднути, щоб, щоб вставляти вагу. Тобто, ми граємо на цьому зараз. Тобто, ми показуємо людям і користувачам, як їх тіло буде змінюватися, коли вони будуть скануватися регулярно, там кожного тижня, та за допомогою нашої технології вони бачать, як їх тіло змінюється, де вони втратили вагу, як змінився їх відсоток жиру і так далі. Так, тобто, це ми граємо на цьому тренді зараз.
Ага, тобто вони можуть відслідкувати свій прогрес, так? Так. Класно. Це, певно, дуже круто підвищує мотивацію, коли ти вже бачиш, як була твоя фігура до, там, в процесі. А чи є можливість побачити, там, наприклад, яка буде фігура, якщо ти там схуднеш ще трошки? Це дуже... одна з наших фіч – це predicted weight, тобто ви можете вбити вагу, яка... Тобто, як ви будете, тобто ви можете побачити, як ви будете виглядати, якщо ви схуднете, чи наберете вагу. Так. Круто. А типу, ми можемо побачити прямо самі себе, точно нашу фігуру по фото. Чи вона буде змодельована і приблизно там оформлена у вигляді там людинки? А вона буде змодельована, але це буде точна копія вашої фігури. Вау. Це дуже класно і дуже цікаво звучить, і я думаю, виглядає ще крутіше. Нам теж треба спробувати взяти участь і побачити себе. Тоді продовжуємо. Ми говорили на схожу тему, але все ж таки ще раз підсумуємо. Яка головна цінність для вашої команди? Тобто цінність номер один. Крім фану, про який я вже казав, це інновації. Тобто це... Тобто ми ніколи не зупиняємось на тому, що ми зробили. Тобто ми починали з інновацій. Інновації – це наша кров. Так? Тобто ми цим живемо та будемо жити. Тобто це постійно шукати нові способи робити краще те, що робимо, за допомогою самих найновітніших трендів у технологічній сфері. Тобто ми слідкуємо за научними, за науковими паперами, ми робимо постійно різноманітні тести, тестуємо гіпотези. Тобто інновації та отримувати фан та задоволення від того, що ми робимо, це такі дві фундаментальні цінності. Дякуємо. А от ще скажіть, якщо, наприклад, взяти до уваги штучний інтелект і те, що він дуже стрімко розвивається, багато людей каже, що він там знищить робочі місця, що він нам не помічник, що він навпаки там все зіпсує, але багато компаній, звісно ж, його використовують, тому що, наскільки ми знаємо, він більше асистент, ніж заміна людини. Підкажіть, що ви думаєте на рахунок розвитку штучного інтелекту і його використання в діяльності стартапів взагалі, його взяття за основу роботи компанії? Я гадаю, що штучний інтелект він переоцінений на сьогодні, тому що дуже багато стартапів, гадаю, що вони AI-стартапи. Коли... Тобто для мене AI-стартап, для мене як для інвестора, як для фаундера, це, перш за все, стартап, у якому AI – це ядро. Це те, що дає йому змогу, давати цінність цієї аудиторії. Так? Але кожен стартап, кожна людина навіть потрібна, я гадаю, користуватися новітньою AI-рішеннями, щоб бути більш продуктивним. Тобто, щоб краще писати, щоб генерувати ідеї, щоб швидше отримувати доступ до знань, до інформації. Більш бути більш продуктивним, більш ефективним, щоб у вашій добі було більше часу. От як ми зможемо його збільшити, не лише за допомогою суперздібності. Супер. Ще питання. Яку пораду ви б дали собі на початку кар'єри? Я писав нещодавно пост на LinkedIn. Я там зараз пишу часто, що коли я почав, що є одна річ, яку я зробив інакше. Я би переїхав до Сполучених Штатів ще в той момент, коли я почав робити свою першу компанію на той ринок. Тобто, коли мені було 23. Тобто, це був дуже, дуже гарний час для того, щоб це зробити. Я гадаю, що якщо ви робите бізнес, для якого ринок це не Україна, то треба І ви хочете, щоб це був великий бізнес, у вас великі амбіції і так далі. Тобто ви не робите маленький лайфстайл бізнес. То вам треба, щоб ви використовувати всі можливості і мати змогу виростити 10x від того, що буде, якщо ви будете залишатися у своїй країні. Вам треба переїжджати туди і робити цей бізнес. Це no-brainer, це очевидно. Але, тобто, і моя порада до мене була така, що треба було все бросати і переїжджати, так.
А якщо, наприклад, казати про ті стартапи, які нас слухають зараз, якщо у них вже працюють якісь представництва в іншій країні, чи це рахується, чи все-таки варто все одно замислитись над тим, щоб перейти? Тобто, можливо побудувати бізнес в іншій країні, якщо ви не живете там. Так, можливо. Але це буде дуже два різних бізнесу. Тому що щоб вийти на новий рівень, щоб залучати капітал, щоб залучати найкращих працівників, щоб залучати найкращих кофаундерів, інвесторів і так далі, і потім покупців для вашого бізнесу, вони потрібні бачити, їм потрібно бачити skin in the game, їм потрібно бачити, що ви committed, що ви мотивовані, що ви там, що ви живете там, що ви не турист. Ваша присутність. Так. Присутність дуже важлива. Дякуємо за відповідь. Це питання наступне буде схожим, але воно все ж таки більше пов'язано з нашими особистими рисами. І воно звучить так. Яку звичку ви б рекомендували розвивати кожному підприємцю? Наполегливість. Тобто, нема зачинених дверей. Є люди, в яких не вистачає наполегливості. Тобто, залізний лоб. Тобто, пробивати все, що... Тому що дійсно нема зачинених дверей. Так. Якщо довго стукати, то точно відкриють. Круто. І наше ключове питання на сьогодні таке. Ваша порада для стартапів в одному слові або в одному реченні? Не зупинятись. Не зупинятись. Тільки вперед. Так. Так, це звучить дуже просто, але це дуже важливо, тому що дуже багато дуже крутих історій, які я знаю, були дуже непрості часи, але люди виграли, тому що вони не зупинились, і вони вижили, і були там, де потрібно, у потрібний час, коли нарешті те, що вони роблять, стало потрібно абсолютно всім на їх рис. Клас! Це взагалі круто. Пане Вадим, дуже велике дякуємо вам за участь. Це було так цікаво, так пізнавально, що ми навіть не помітили, як пролетів наш час. Наші стартапи теж пишуть вам в чатику. Дуже дякуємо, дякуємо, тому що їм було корисно, цікаво. Ми захопленням вас послухали. Ми раді, що ви маєте можливість поділитися таким своїм класним досвідом. І ми раді, що ви такий дійсно відкритий для майбутніх співпраць і для тих, хто тільки починає свою справу. Дякуємо також нашим учасникам, що доєдналися, що задавали свої питання. Ми запрошуємо вас приєднуватись до наступних епізодів UMIAP Startup Experience. На вас ще чекає дуже багато цікавого. Найбільш активні учасники також будуть запрошені на нашу офлайн-зустріч, яка відбудеться в Києві, в Юніт Сіті. І на вас чекає також секретний спікер. Тому швиденько всі підписуємося на наші канальчики, лайкаємо, коментуємо і залишаємо свої питання для наступних спікерів. Ще раз дуже вам дякуємо, пане Вадим. Гарного вам дня і до зустрічі. Дякую, Олександра. Всім до побачення.